Привіт, друзі! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді ви точно не пропустите нові корисні, цікаві відео, які виходять кожного тижня. Ну що ж, а сьогодні тема цього відео буде про визначення норми виливу оприскувача. Перше, це скільки ж води потрібно заливати в бак нашого оприскувача. Друге, як прораховувати вилив рідини під час оприскування при незначному вітрі. І третє, я покажу, як правильно користуватися таблицею виливу розпилювача. Друзі та гості каналу, в цьому відео я не буду нагружати вас незрозумілими цифрами та високоматематичними формулами. Адже якщо ви цікавитесь, як прорахувати правильно вилив, значить ви ще не зовсім орієнтуєтесь в даній справі. Тому я вам поясню це все по-простому, так, щоб вам було легко зрозуміти. І повірте, після цього відео ви зможете прорахувати більш точно та результативно. Скільки ж води потрібно заливати в бак? Кожен виробник на банці даного препарату зазначає кількість води на гектар. Як правило, це 100-300 літрів. То як знати, 100, чи 150, чи 250? Як же визначити цифру для себе? В цьому випадку ви повинні знати характеристики своїх форсунок або розпилювачів, як хто називає. Я користуюсь розпилювачами від компанії EcoJet. До речі, всім рекомендую. Бо як вони працюють і який дають результат, ви можете побачити в мене у моїх відео, де я це все показую, розказую. Тобто все наглядно, видно, як то кажуть, результат на лице. Тому за основу будемо брати саме ці форсунки, але якщо у вас інші, то характеристики ви можете знайти в інтернеті. Суть, в принципі, та сама. Коли ви замовляєте розпилювачі EcoJet, то вам у комплекті буде інформаційний лист. Ось такий. Він є з характеристиками розпилювачів, і вже не потрібно нічого в інтернеті шукати. Ну що ж, давайте перейдемо на інформаційний лист. Ось ми бачимо інформаційний лист від компанії EcoJet. Взагалі компанія виробляє декілька видів форсунок з різним розміром краплі, відповідно і з різним виливом. Давайте розглянемо кожну з цих колоночок, як то кажуть, страшних циферок, що за що і куди відповідає. І так, перша колонка – це є розмір краплі і певний вид форсунки. Тобто в них є форсунка помаранчевого кольору, світло-зеленого, жовтий, фіолетовий, синій, червоний, коричневий. Друга колоночка – це є бари, які ви виставляєте в себе на оприскувачі. Третя колоночка – це є продуктивність даної форсунки. Це швидкість трактора, з якою ви будете оприскувати. А ось це літри, які підуть на оприскування даної площі. Для прикладу, ми будемо розглядати сьогодні синій варіант форсунок. І давайте розберемося. Ось, наприклад, ви купили даний препарат, яким хочете оприскувати своє поле, і в ньому зазначено, що норма виливу води повинна становити від 100 до 300 літрів. Ну, давайте розберемося, скільки ж як воно буде. Наприклад, ваш трактор буде їхати зі швидкістю 10 км в годину. І бари ви виставите в себе на оприскувачі на 5. То зі швидкістю 10 км ваш розхід буде 182 літри. Якщо, наприклад, ви є такий досить серйозний і сильний шумахер, і ви хочете їхати зі швидкістю 30 км в годину по своєму полі, давайте подивимося, який буде вилив. А вилив буде в нас 60 літрів на гектар. Відповідно, оця швидкість вже нам не підходить, бо виробник зазначає від 100 до 300.
Якщо, наприклад, ви захочете оприскувати своє поле і виставити 4 бари на своєму оприскувачі, то зі швидкістю, наприклад, 10 км в годину, у вас розхід зменшиться, але й відповідно і продуктивність зменшиться. Вона зменшиться через це, що крапля стане трохи більшою і важчою, і площа покриву буде меншою. Відповідно, якщо ви оприскували, наприклад, і виставляли швидкість 5 барів, то продуктивність, наскільки ви бачите, більша, бо більший тиск і більше пари. Відповідно, площа покриву більша. Так само ви можете робити такий експеримент. Припустимо, ви взяли, виставили в себе на оприскувачі 4 бари, і ви завжди їздите зі швидкістю 10 км в годину, і у вас виходить 163 літри, але ви знаєте, що продуктивність зменшується, то ви можете їхати зі швидкістю 8 км в годину, трохи зменшити швидкість, у вас вилив буде більший, відповідно, площу ви покриєте більше. І ось тут зазначено для кожної з форсунок така табличка. Наприклад, якщо ви купляли оприскувач, то там вже стоять сині стандартні форсунки. І, як правило, буде важко вам знайти їхні характеристики або хоча б приблизно ось таку роздруківочку, такий інформаційний лист. То знайте, що цих синіх форсунок вилив ось цієї коричневої форсунки. Можна сказати, найбільший. Тепер ви вже знаєте, як підібрати норму виливу робочої суміші. А як же зміниться норма і як правильно підбирати вилив суміші при незначному вітрі? Ну, тут все просто. Повертаємось знов до нашої таблиці. Ось ми знову повернулися до нашого інформаційного листа. Нам потрібно знати, як же визначити норму виливу при незначному вітрі. Друзі, все буде залежати від оцих бар. Припустимо, якщо у вас є незначний вітер, який трохи перевищує допустиму норму, яка, наприклад, предназначена для цих форсунок, то ви можете зменшити бари, поставити на трійку, зменшити швидкість хоча б до 6 км. Відповідно, крапля буде менша, крапля буде важча, продуктивність, звичайно, що зменшиться, але ви покриєте площу рівномірно. Ось, бо якщо при незначному вітрі ви будете ставити, наприклад, на 5, то ніби продуктивність буде досить хороша і висока, бо буде багато цієї пари. І ви будете їхати, наприклад, зі швидкістю 10, і у вас буде 182 літри. Ну, але ви собі уявіть, крапля дуже-дуже мала, вітер буде дути, і він все просто буде роздувати в різні сторони. І вам потім так вийде, що з одної сторони буде краще, припустимо, сприймати, а з другої сторони ви покриєте менше. Тобто це означає, що якщо ви зменшите бари, крапля важча, пари менше, і вона буде більш сильніша і швидше падати на землю. Але відповідно вам буде потрібно зменшити швидкість трактора, щоб підняти трохи більший вилив. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Все залежить від швидкості руху, встановленого тиску на оприскувачі, погодних умов та розміру краплі розпилювача. Дам вам маленьку пораду, як визначити швидкість трактора. Адже не на кожному такому агрегаті встановлений спідометр.
Друзі, я більш ніж впевнений, що у кожного з вас є смартфон. Встановіть будь-яку навігацію. Адже у навігаційних програмах показує вашу швидкість. Звичайно, що це точність не 100%, а десь відсотків 95%. І повірте, вам цього буде достатньо. А на сьогодні все. Я всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, чекаю від вас вподобайку, обов'язково підписку, тисніть на дзвіночок. І до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!